Крим – це Україна. Вітаю вас. Ви дивитеся Чорноморську телерадіокомпанію. Мене звати Олена Бадюк. І протягом наступної години я працюватиму для вас. Сьогодні будемо говорити про перспективи економічного відновлення Криму після звільнення. Як окупація впливає зараз на його стан на сьогоднішній день і які галузі є привабливими для розвитку на півострові. За словами представниці президента України в Автономній Республіці Крим Таміли Ташевої, стратегія відновлення Криму після деокупації передбачає, зокрема, інвестиції у розвиток туризму, дорожню інфраструктуру та інтеграцію Криму в європейську мережу доріг, розвиток швидкісного залізничного сполучення, морський пасажирський транспорт, розвиток авіасполучення, можливості інтеграції енергосистеми Криму в європейську систему, розвиток промисловості та інші напрямки. Президент Київської школи економіки, колишній міністр розвитку економіки та радник керівника Офісу президента України Тимофій Милованов раніше також заявляв, що малий та середній бізнес у Криму після його деокупації рухатиме відновлення півострова під контролем України. Милованов зазначив, що іноземні інвестори вже чекають, коли вони зможуть вкладатися у розвиток кримського бізнесу, і найбільш привабливими для них є енергетична галузь, портова, логістична галузь, високотехнологічної безпеки, екологічні проєкти та туризм, звісно. Якою може бути економіка у звільненому Криму, які умови, скільки часу буде потрібно для її відновлення? Про це будемо говорити сьогодні з гостями нашого ефіру. І я рада вітати в нашій студії Сергій Вікарчук, кримчанин, по-перше, підприємець, ветеран АТО і колишній головний спеціаліст відділу курортів і туризму Євпаторійської міської ради. Так, у мене ми пам'ятаємо всі ваші титри і дуже раді вас вітати в цій студії. І дуже цікаво цікавимося саме вашою думкою, тому що ви як кримчанин, я думаю, маєте на це зараз своє особисте бачення, як відновлювати, як повертатися до Криму і на що звертати увагу. Ну, почнемо ми з економіки, звісно, як з нашої основної теми. Як ви вважаєте, що Україні можна готувати вже сьогодні для того, щоб потім ці процеси відбувалися гармонійно? Ідеально те, щоб я хотів би, те, що хотів би, щоб вже сьогодні законодавче поле повністю підготували для деокупованої території, щоб були відкриті всі можливості для бізнесу, для малого і середнього. Це просто, от якщо це все буде спрощено, люди почнуть там динамічно розвиватися, це буде як вільна економічна зона, і це просто буде прорив в економіці. І можливо, це можливо дасть величезний поштовх іншим регіонам піти в таким же самим шляхом. Це перше і основне, щоб я хотів. Уточнити, тобто саме вільна економічна зона, чи оце законодавство, яке зараз працює на підконтрольній частині України? Не про це мова. Не про це. Тобто спеціальні умови. Спеціальні умови, які дозволяють працювати, приймати рішення, ухваляти рішення швидше і спрощено. Щоб, наприклад, хай це буде податкове якесь звільнення на певний період. Ще якісь там кроки, які дозволять бізнесу, малому і середньому, вирватися просто там і заробляти шалені нормально швидко гроші. І ви маєте на увазі, зараз це для кримчан може бути вигідно, звісно, які проживають в Криму, чи можливо навіть для людей з інших регіонів, це які може могли бути, би цікаво бути туди. Як місцевим, але ми хотіли би, щоб розвивався саме місцевий бізнес, а також можуть бути інвестори з інших регіонів України, які можуть зайти вже з готовими бізнесами, наприклад, як от у мене є маленька туристична агенція, я міг би масштабуватись, повернутися додому і відкрити там свої туристичні агенції в кожному регіоні. В одному з проєктів я хотів би там відкрити туристичного оператора і приймаючого. Мрію, шукаю кошти на те, щоб створити, наприклад, власний автопарк автобусний, який би міг якісно в перевірені санаторії, готелі відвозити, зустрічати і привозити наших клієнтів. Ну, тобто я бачу це майбутнє от в такому ключі. Я гадаю, що потрібно відкрити дорогу як тим, хто там працює, а на них найбільший акцент. І нам їх потрібно якби привернути позитивно, бо 9 років відбувалися такі негативні на них вплив, і вони не всі ще розуміють наше поле інформаційне. І так само і інвесторам дати повну свободу дій в Криму.
Ми розуміємо, що туристична сфера – це така досить приваблива може бути сфера у Криму саме для інвесторів і для того, щоб туди заходив бізнес. Але ми також розуміємо, який спадок зараз ми отримаємо після російської окупації. Тобто фактично це якогось радянського такого штибу, пансіонати так. І так далі. Тобто ця сфера навряд чи змінилася в кращий бік, не змінилася. Ми це знаємо теж від тих людей, які там проживають. Чи має бути якесь системне перезавантаження взагалі туристичної галузі, тому що якось вже навіть, мені здається, і українці, вони звикли до туристичних послуг високого рівня останнім часом. І якби для того, щоб Крим міг конкурувати, щоб дійсно їхати не кудись за кордон, а їхати в Крим. Що для цього потрібно? По-перше, це велике, комплексне, важке питання, чесно вам кажу. По-перше, потрібно перезавантажитись ось тут. Коли всі в Криму завжди існувала ця проблема, вона існує і в Україні. У нас ніби вирвали за роки окупації радянської, код ДНК в гостинності сервісу. Ми ніби забули, як це все. Це частково працює, але щось не працює до кінця. І поставилися це на якісь радянські оці коліщатки. Нам потрібно змінити систему візії бачення. Якщо і чому от моя туристична агенція, одна із її місій, це показати світ. І потім ось це привести до нас. І там, тут запроваджувати. Люди, які бачать в світі, що там вже давно все працює, як це якісно, як це гармонійно, вони могли би створити таку ж саму там Євпаторійську рів'єру або там Алуштинську рів'єру, і можна створити світового рівня конкурентні курорти. От і для цього потрібно, це я кажу так, перезавантажити ментальне нереально. Це от потрібна освіта, культура, це багато процесів. Орієнтування на клієнта, орієнтування, стандарти, сервіси, роботи. Вміння говорити, чути, слухати, реагувати. Не як раніше було, знаєте, там про куржеї, шуточки, там і ще от, такі речі вони взагалі мають бути прибрані. Має бути от просто розуміння. І ще важливо зрозуміти, що Крим буде в форматі Шарм-ель-Шейху. Це буде така собі закрита зона, довгий час. Ми будемо там шукати якісь прихованих ДРГ, бо вони будуть там ховатися обов'язково. Агентів, і вони агентів, впливу. На це теж треба буде часу. Дуже багато. По міркам провідних, таки скажемо, наших кримських українців, які розуміються в процесі, ми всі стверджуємо, що от скільки років була окупація, стільки має бути деокупація. Тобто, наприклад, ми в цьому році там звільнимо Крим, і 9 років має бути закритий Крим. Перехідний період, поки люди адаптуються. Безумовно, якщо спростити багато цікавих речей, там, економічно, плані, щоб і дати можливості, то можливо динамічніше все це відбудеться набагато швидше. Але тим не менш потрібно це зважати. Але Шарм-ель-Шейх цікавий досвід. Як вони працюють? Місто побудували з нуля, фактично. Так, і вони. Регіони туристичні і екскурсійні повністю стоять там оглядові там блокпости, які перевіряють там на вибухівку, які перевіряють на диверсійні групи, де на корабль ти хочеш сісти, ти подаєш крюліст, наприклад, прізвище. Тобто є процеси, які можна вже взяти і імплементувати в наш Крим і показати, як це працює. Це не складно. От просто сьогодні було б дуже добре, якщо б уряд вже створив такі комісії, і запросив би там, скажімо, таких експертів, які вже бачили ці історії, запросити, наприклад, тих же єгиптян і попросити їх розповісти про свій досвід. І як це можна, безумовно, повну модель ми не стягнемо звідти, але інтегрувати можна було б і показати, як це буде. І от безумовно, це б тоді дало рушійну силу розвивати Крим. Кажучи, я чула такий аргумент, що складність туристичного її сфери, наприклад, в Криму, напевно, менше, але от з півднем України, якщо порівняти, що це не цілодобові курорти. Тобто для того, щоб їх модернізовувати, або вкладати туди кошти, звісно, інвестори зацікавлені у тому, щоб вони відбивалися якомога швидше. І якщо, наприклад, ми порівнюємо з тим же Єгиптом, то там круглий рік, цей курортний сезон, колись більше, колись менше, але тим не менше працює він щодня.
Ну, чи дійсно це так? Чи дійсно є така особливість? І чи дійсно вона може якби трошки відштовхувати інвесторів? Безумовно, сезонність присутня в Криму. Вона присутня і в Туреччині, вона присутня в кожному регіоні. Це нормальне явище. Її до неї можна адаптуватися. Можна зробити, наприклад, якісь подієві речі, створити концерт-холи якісь величезні, десь на узбережжі, там, наприклад, юбілейний, прибрати в свій Ялці, і зробити гарне, якісне щось. І там проводити фестивалі там музики якоїсь цікавої, блюз, джаз, там, не знаю, погратись можна. Так само можна, у нас, наприклад, в Західному узбережжі, Євпаторії, у нас так само було там 64 санаторії, з них там працювало цілий рік стабільно, близько 22, якщо не помиляюсь. І можна просто переорієнтувати, а вони, чому їх особливість? Вони мали медичну базу, навіть те, які могли операції проводити, дуже складні. Настільки унікальні речі є, і вони можуть працювати цілий рік. От можна, є інструменти, є досвід інших країн, є все. Просто потрібно подивитися по сторонах і взяти це собі додому. Взяти собі найкраще. Так. І переробити там, підлаштувати під кримські реалії і зробити із цього щось таке. Це теж досить такий тривалий час, як ви вважаєте, якщо підійти до цього питання комплексу, я маю на увазі, якщо дійсно будуть створені там умови сприятливі для того, щоб туди заходили гроші, да, і щоб це працювало. Якщо уряд не буде заважати... Принаймні не заважати. Да, просто не втручатися в бізнес. Якщо він дозволить, от просто здали в оренду, наприклад, якесь там от місце за $1, наприклад, і там будують Hilton, мережу готелів, будують Holiday Inn, будують Redison, і так, щоб в кожному регіоні. Я гарантую, це все просто вибухне. Аеропорти Західного узбережжя, центральне, там, південне, ну, всі регіони, щоб були аеропорти. І Крим буде просто злітатися з усього світу. Сьогодні Крим – це проблема, через яку все почалась війна. Так. І всім в світі цікаво, що ж це що за Крим. Крим. І коли ми деокупуємо, величезний наплив у нас буде туристичних туристів із всього світу. Єдина проблема – це мовний бар'єр. Мало того, що за 9 років Росія впроваджувала більше акценти на свою російську мову, а не вчила дітей якісно там англійської мови і деяких речей, у нас будуть отакі. Тобто ми ще не всі зможемо приймати якісно гостей. Але тим не менш, єгиптяни теж не всі знають от, і англійську. Але ті, хто на узбережжі, фактично знають по 7, по 5 мов, а то й по 8 і більше. От. І це не проблема. Як тільки буде попит, ми будемо старатися десь на пальчиках, десь там жестами ще, ми зможемо розмовляти і допоможемо клієнтам. Просто потрібно, щоб хтось не заважав і дав можливості максимально попрацювати, і все. На вашу думку, які інші галузі для Криму теж можуть бути потенційно економічно вигідними? Звісно, що туризм – це якби ключове. Якби, коли ми говоримо про Крим, звісно, ми згадуємо і чудові узбережжя Чорного моря. А інші галузі, які би ви бачите? Я бачу, все буде розвиватися. По-перше… Ви як підприємець, напевно, вас це запалює, я бачу. Подивіться, воно все взаємопов'язане. Готелям і санаторіям потрібні… Наприклад, продукти харчування, свіжі овочі, фрукти, які вирощені на місцях, виногради, соки і все. Це все степова частина Криму. Там поля, просто прекрасний чорнозем. Просто потрібно відновити розібрані канали, кримські малі, великі канали, дати воду, прибрати от тих корупціонерів, які сидять ще з України, з радянського часу України і до цих пір, от, які, наприклад, там не дозволяли людям в під'єднання натися до води і поливати свої поля, наприклад. Я про те, що от якщо от буде розвиватися сільське господарство, буде розвиватися там електрика, скажімо, сонячна, вітрова, можна все, портові, дуже, ну це знову портові можливості, так там теж надзвичайні. Прийом товарів, а так само, якщо ми зробимо таку модель, як, наприклад, ну це для туризму знову, модель, як в Греції, прогулянки на яхтах, там 7-денні, наприклад, і від порту до порту, коли всі марини обладнані водою, електрикою, де буде поліція морська, де ти можеш там зареєструватися, де буде офіційно працювати всі ці бізнеси. Це буде прекрасно. Я думаю, що будуть всі розвиватися, економіки і максимально. Ну, і я
думаю, тут не потрібно нічого обмежувати. І я, звісно, що не можу не запитати і про інші, якби, пов'язані з деокупацією і з реінтеграцією Криму питання, тому що знаю, що у вас завжди була така яскрава проукраїнська позиція. Ви пішли на війну ще, якби, після 2014 року захищати і воювати за Україну. І, якби, зараз ми бачимо, що повномасштабне вторгнення, да, є певні процеси, які з цим пов'язані, але тим не менш, ну, українська влада принаймні сказала, що будуть звільнені окуповані території, тому, звісно, до цього потрібно готуватися, і чим раніше, тим краще. Які проблеми, як ви вважаєте, з якими проблемами може стикнутися українська влада в імплементації, да, якихось реінтеграційних процесів, які є ключовими на сьогодні? Принаймні, от я з досвіду, якби, участі, да, у таких програмах знаю, що, ну, переважно всі кримчани і всі експерти говорять, що перша проблема і перша така сфера комплексна — це покарання за колаборацію. Безпека, покарання за колаборацію. Але я гадаю, дивіться, потрібно подумати, як змінити це все швидше, бо це буде задовго. По-перше, ті, хто приїхали, мають поїхати. По-друге, ті, хто у нас має бути колаборація, вона, мабуть, ми її дуже сурово тут бачимо. Там люди в частині більші, це заручники системи, ситуації. Ну, уявімо, я півроку прожив в окупації, я маю, так скажемо, свій досвід. І коли ти не можеш купувати українські товари, і ти вимушений купувати, бо тобі дітей треба годувати, російські товари. Коли ти, у тебе немає альтернативи і заробляти гроші, і тобі дають рублі. От, і ти вимушений, у тебе немає. Я прожив півроку, я знаю, що це, як це зсередини. Це, от, от, і я гадаю, що потрібно вичленяти з суспільства агресивних. Ті, хто закликав до війни, той, хто робив війну, той, хто приймав участь. Другий шалон, там, це вже буде там ті, хто там, не знаю, там, легкі якісь форми. Там, от, і багато треба буде пробачити. От, за щось пробачити. Я, на жаль, раніше був більш радикальніший, але дивлюся, що більше люди там заручники, вони не мають права на вибір. От, потрібно про це правду казати. Тому потрібно пошукати. І найбільше для мене це безпека. От, щоб розвивати такий регіон, потрібна безпека. Потрібно багато. Нам потрібно, от, для прикладу, приїжджають українські військові відпочивати в готелі «Україна» в Євпаторії. А персонал, а власник, наприклад, він із Росії, пан Вітоха. От, і він, якби, персонал теж... Тобто саме росіянин, який приїхав? Так, ні, він ще до окупації, да, він, да? Ще до окупації, да, був вже власником готелю «Україна». Я маю на увазі, що персонал проросійський, власник проросійський. І уявімо собі, наші воїни там відпочивають. І уявімо, що він або його персонал підсипають якусь отруту. Ну, от, нам потрібно подумати. Ну, або, подумати, як мінімум, ставлення, та, відповідне. І ставлення відповідне, і безпека життю, от все повністю, настільки все складно. От, нам потрібно буде багато людей, щоб приїхало з материкової України і допомагали працювати в цих санаторіях, готелях, в транспортних компаніях, допомагали працювати в усіх сферах. Як от ми зараз рахуємо, скільки має бути персоналу працювати в школах, там 20-30 тисяч, скільки персоналу потрібно, щоб працювало там в адміністраціях, це теж там 20-30 тисяч по всьому Криму. От, де цих людей брати? Більша половина всіх чиновників, які там в Криму, в адміністраціях, вони за Україну. От, чесно, я багатьох знаю, вони за Україну. Просто вони ніколи не зізнаються ні собі, ні нам, ні нікому. Але я знаю, що вони, і от, але їх буде важко ідентифікувати. Але нам з ними доведеться попрацювати. От, і ці люди мають працювати на нас. Ми маємо їх залишити певний період, щоб вони працювали. Бо не можна так, знаєте, Крим взяти, прибрати всіх і нікого не поставити. Має, ну, хтось... так і не буде. Так. Ну, якщо ми реалісти, ми маємо, да, розуміти, що так і не буде. Нам доведеться працювати трошечки з цими людьми, які там будуть, і потроху агресивних, і ті, хто закликав до війни і створив отаку гори, біду, ми маємо вичленяти. От, поетапно. І багато що нам доведеться пробачити. От, пробачити. І, знаєте, я ще переживаю, що коли ми туди зайдемо, у кримчан будуть багато є запитань. Чому їх кинули там? Чому їх не захистили? Чому нас не захистили? Чому нас... Чому 28 числа на радіо РНБО
тільки один Турчинов за те, щоб боротися. Всі інші були проти. От вони мають право. Ми маємо право запитати цих людей. І коли ми їх звільнимо, вони будуть запитувати. Бо і вони живуть в страшенному горі, вони живуть в окупації 9 років, а ми тут сміливі можемо говорити, а їх ніхто не чує. І всі думають, що вони всі зрадники, бо Росія так теж каже. Тобто велика проблема ще буде з ментальним сприйняттям. Нам їх потрібно зрозуміти, почути, і нам, щоб вони нас почули. І це от така фундаментальні речі. Ми знаємо, що Росія вже протягом цього всього періоду окупації проводить таку активну пропаганду проти України, звісно. І на вашу думку, наскільки ця пропаганда спрацьовує у випадку з кримчанами? Чи все ж таки по тому спротиву, який ми досі бачимо, він залишається, то все ж таки не так справи йдуть, як про це розповідають в російському телебаченні? Якщо говорити просто, ті, хто завжди був і вірив в Україну, вони вірять в Україну і сьогодні. Ті, хто одразу захотів там узкий мір, вони його і лобіюють. Тут потрібно прийняти, що ми просто нічого не знаємо, нам потрібно відкрити Крим. Як тільки відкриємося цей чемоданчик, ми все побачимо. Зараз дуже рано на цю тему, мабуть, ще говорити. Прогнозувати можна, але мені здається, це потім. Кажуть, наприклад, пан Данілов казав, що потрібно, можливо, так робити, якби... це він більше, напевно, про росіян, які живуть у Криму, що залучати їх, наприклад, там до відбудови України, до громадських робіт там деяких. Як це було там, наприклад, після Другої світової війни там з Німеччиною. Тобто і радикальні такі кроки вони теж лунають. Ми можемо тільки прогнозувати, станеться так чи не станеться, але на вашу думку, де знайти цей баланс, щоби з одного боку показати, що ця територія українська. Це закони України і тут держава Україна. Але з іншого боку, щоб не зашкодити і щоб не налаштувати проти України. Так. Теж важке питання, але потрібно просто відкрити цей чемодан, подивитися. Я б не хотів їх залучати. Я б не хотів, щоб їх імена були у створення чогось відновленого Криму. Я б хотів, щоб це робили українці. Я не люблю цю модель радянську, коли хтось безкоштовно працює. Мені подобається, коли всі працюють, всі заробляють, один у одного замовляють послуги, і от тоді економіка швидше працює. От ті всі моделі, і ще у нас величезний пацифізм в державі. І нам Європа не дозволить, Америка не дозволить. От ті радикальні мрії. Наприклад, я б дуже хотів би заборонити на 49 років з пролонгацією там на 300-400 років вперед заборону взагалі росіянам з російським паспортом відвідувати Крим. Все, нас все ніякі умови. До речі, в тому ж Єгипеті і Ізраїлі у них така норма. Щось присутнє таке. І це і просто ніякі там могилки. Хочуть, викопують, хай везуть до себе додому. Пам'ятники вивеземо, передамо, не проблема. Навіть Стримоусов ми знаємо, що похований у Криму. Це взагалі, він, здається, не кримчанин, наскільки. Ні, він не кримчанин, він з Херсонської області. Переселили ми його туди. Байдуже. Нам не дозволять бути радикальними. Нам, скоріш за все, і ми хочемо зберегти обличчя перед партнерами, які дають нам зброю, які допомагають, які вірять, які в нас. Тому, скоріш за все, буде все дуже в пацифістському такому стилі. Але демократичному. Демократичному, так. І він трошки це песимістичний такий, ми б хотіли швидко і кардинально змінити реалії. Але будемо і рухатися, я думаю, що саме таким шляхом. Кримчани готові повертатися додому? Так, не всі, але готові. Бо ми розуміємо, що хтось виїхав відразу тоді після окупації, хтось пізніше, але теж виїхав і вже якби на новому місці облаштувалися. Це знову ж таки, і робота, і дім, і діти, освіта і так далі. Про що особисто ви знаєте з досвіду спілкування? Тих кримських українців, яких я знаю, вони поділяються з різним філософським баченням. Дехто категорично не хоче повертатись, бо він знає в своєму оточенні, нікого не знає там українців, проукраїнські. Хтось навпаки бачить в тому якісь можливості. І бачить там якісь там рідних, з якими можна комунікувати. Я думаю, що
Я думаю, от, наприклад, візьмемо мене. Я б з радістю повернувся, але ми стикаємося з першою проблемою – безпека. Друга проблема – мені заново доведеться знайомитись. З усіма. Коли після окупації Криму ми приїхали сюди, я нікого не знав. І весь мій бекграунд, всі мої знання, вони нікому не були потрібні тут в Києві. Взагалі нікому. Я не міг знайти роботу. Я не зміг би займатися бізнесом. Тобто, уявімо собі, там клієнтські бази я не знаю зараз. Ну, я умовно, то я знаю мої клієнти з Криму, які до нас приїжджали раніше. От. Але тим не менш, там буде для бізнесу буде спочатку складно. Їм потрібно приїхати, освоїтися, заново звикнути, заново кинути коріння, так сказати, познайомитися і знову працювати. Тому тут буде маленький такий час. Але якщо на це не зважати і просто йти завжди вперед, все вийде. І, до речі, бізнес, на вашу думку, теж він може розквітнути, да, коли туди почнуть повертатися кримчани? Чи так. Не обов'язково це мають бути? Бізнес буде розвиватися стрімко. Наприклад, я з радістю там поставлю свою туристичну агенцію і дам місцевим кримчанам попрацювати і заробляти роботу. Угу. Таким чином я вирівнюю цю ситуацію з тим, що я там в регіоні щось не знаю, а вони знають. От, наприклад, я гадаю, що бізнес підлаштується. Бізнес – унікальне явище. Я ніколи на нього не дивився позитивно. От, як там роки 4 тому ми заснували компанію свою власну. От, завтра буде день народження. І от з того часу я розумію, що не держава, ні там щось там іще, а саме бізнес рухає всю цю країну. Попит і пропозиції. Коли є попит, бізнес знаходить. Бізнес гнучкий, швидкий, шукає, як чесно заробляти гроші, як інвестувати щось, розвивати. Я гадаю, от бізнес не побачить. Бізнес завжди бачить переваги. Де можна заробити? Я думаю, що все буде добре. З цим не виникне питання. Я, до речі, теж була, ну і є приємно враженою, навіть що після повномасштабного вторгнення ми бачимо, наприклад, як у Києві, да? Щось зачиняється тут же на його місці, щось так. Відчиняється. І це постійний процес, навіть коли були блекаути, то теж це абсолютно не стало ніякою перешкодою. А на вашу думку, чи швидко сформується конкуренція у Криму, коли будуть для того умови, скажімо так, да, для такої прозорої, нормальної ринкової роботи. Якщо залишиться, скажімо, цього формату чиновники, які будуть ускладняти якісь речі і лобіювати свої інтереси, то все буде так само. Якщо ми поміняємо мислення в базі, дамо якусь волю бізнесу, то не буде ніяких проблем. Нам потрібно швидше, ви правильно сказали, це шикарний от кейс, ковід, шикарний кейс, так, вторгнення. Ще під час ковіду теж. Ми шикарно підлаштовуємося під умови. Українці вже настільки сьогодні сильні гнучкістю, що ми можемо знайти вихід, попрацювати. От, я вам зараз розповім. Моя туристична агенція зараз відправляла вже тільки на червень, там заявок 50. Я не знаю, люди хочуть відпочати. Людям потрібен ментальний відпочинок, духовний. Їм перезавантажитись потрібно. І люди просто їдуть. Болгарія, Туреччина, Хорватія, Греція. Неможливо зараз. Так, і виїжджають, їдуть, відпочивають, приїжджають, заряджені і працюють заново. От, і так само і у бізнесу. От, якщо йому не заважати, бізнес підлаштується, люди підлаштуються, все буде як були блекаути, люди купили генератори на один... Це нікого не зупинило. Да, на одну атомну електростанцію по розмірам люди не купили. От, нікого нічого не зупиняє. І от мені подобається цей період, коли ми так динамічно розвиваємося, це просто шикарно. Це показує нам, що, знаєте, я думав, що все, це на 3-4 роки у нас буде така стагнація, це все. Ні. Якщо там десь вверху на кабінетах не будуть говорити фразу «після перемоги запрацюємо», і після перемоги будемо будувати в Бучі будиночки, а зараз почнуть будувати, інвесторам допомагати, забудовникам, як вони зробили з супермаркетами великими, чому вони запрацювали.
вони їм просто давали гроші на закуп товару. І вони швидко змогли, вони податками повернули там ті мільйони за короткий час. Перезапустили і все. От якщо така, там хтось наверху перестане казати цю погану фразу після перемоги, а зараз потрібно працювати, буде все нормально. Дякую вам. Я сподіваюся, що будемо на ці теми вже говорити предметно наступного разу. Сергій Вікарчук, кримчанин, підприємець і колишній головний спеціаліст відділу курортів і туризму Євпаторійської міської ради. Якраз про курорти і туризм ми сьогодні говорили найбільше. На цьому ми продовжуємо нашу програму, тобто, точніше, продовжимо її за кілька секунд. Залишайтеся з нами. Продовжуємо наш ефір, в якому ми говоримо сьогодні про перспективи економічного відновлення Криму після звільнення, як окупація впливає зараз на його сьогоднішній стан і які галузі є привабливими для розвитку на півострові. За словами представниці президента України в Автономній Республіці Крим Таміли Ташевої, стратегія відновлення Криму після деокупації передбачає інвестицію у розвиток туризму, дорожню інфраструктуру та інтеграцію Криму в європейську мережу доріг, розвиток швидкісного залізничного сполучення, морський пасажирський транспорт, розвиток авіасполучення, можливості інтеграції енергосистеми Криму в європейську систему, розвиток промисловості та інші напрямки. Президент Київської школи економіки і колишній міністр розвитку економіки та радник керівника Офісу президента України Тимофій Милованов раніше також заявляв, що малий та середній бізнес у Криму після його деокупації рухатиме відновлення півострова під контролем України. Милованов також зазначав, що іноземні інвестори вже чекають, коли вони зможуть вкладатися у розвиток кримського бізнесу. І найбільш привабливими для них є енергетична галузь, портова, логістична галузь, галузь високотехнологічної безпеки, екологічні проєкти та туризм. Отже, якою може бути економіка у звільненому Криму і скільки часу буде потрібно для її відновлення? Про це будемо говорити з нашим наступним гостем. Я вітаю, до нас долучається Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, експерт з економічних і політичних питань. Пане Тарасе, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого обговорення. Так, доброго дня. На вашу думку, чи потрібно вже зараз думати про те, як розвивати Крим в економічній площині? Чому я запитую? Тому що зараз вже багато є напрацювань і ідей, принаймні, як проводити реінтеграцію Криму після його деокупації. Так? А чи потрібно вже зараз готувати якусь базу для того, щоб запустити там економіку після деокупації? Плани, будь-які плани і розуміння, що робити, все рівно повинні бути. Це беззаперечно. Знаєте, це мені тут на думку спала історію з Польщею. Тобто поляки, коли почали свої реформи в 89-му чи 90-му роках, вони знали, що будуть робити, тому що вони, в принципі, вже готова була матриця, було розуміння, що як буде будуватися Польща, була стратегія. А в тому числі і тому, в принципі, Польща і у Польщі вдалося. От у Польщі вдалося одна з найбільш динамічних економік Європейського Союзу, сповідує економічний націоналізм. В принципі, ми бачили, що це означає, коли намагалися туди продати більше зерна, виявляється, що не так. Не так це просто. Вчитися треба. От у поляків треба вчитися економічному націоналізму, як вони вибудовують свою економіку. Далі, стосовно Криму. Звичайно, в першу чергу все залежить, в якому стані буде Крим після бойових дій. Тому що ми поки що не знаємо, що там, чим закінчиться, в якому стані там буде, яке руйнування, чи втечуть росіяни одразу ж,
що вони залишать в Криму, тому що ми знаємо, що вони багато чого можуть ще підірвати вже з існуючої інфраструктури. Далі, інше питання, що було знищено під час окупації. Скоріше за все, там всякі масандри та інше, я думаю, що ми втратили ці підприємства. Деякі промислові підприємства теж втратили. Там же в Феодосії було військове підприємство, залив, скоріше за все, втрачений, ну і багато чого іншого. Невідомо, от зараз пішла інформація про те, що можуть бути провокації на Кримському Титані. Теж питання велике, що там. Тобто, поки що не зрозуміла стартова база, з чого буде відбуватися Крим. Зрозуміло тільки інше, що в Криму буде відбуватися все ж таки демілітаризація, тобто тої кількості. Ну, Крим 70-х-60-х роках будувався як великий авіаносець такий, непотопний через клімат, тому що там і аеродроми, відповідно, там велика кількість. Чорноморський флот, зрозуміло, що в такій кількості там Чорноморського флоту не буде. Севастополь, Чорноморського флоту там взагалі не буде. Тут питання в тому, який формат українського флоту там буде. Чи буде там Севастополь суто військовою базою, чи буде там проводитись демілітаризація, тому що там давно ще, я пам'ятаю, що Куніцин, там і представник там в Криму говорив, що можна там як Сінгапур робити, як Батумі робити, тому що навіть багато земель було захоплено буквально Чорноморським флотом Російської Федерації, вони не використовувалися як слід. Далі, відповідно, звичайно, теж цікаве питання буде, в якому форматі він буде теж форпостом оборони України, як Україна буде його вибудовувати. Яка буде система безпеки, та, і наскільки вона буде в Криму присутня? А далі, звичайно, скоріш за все, підуть ті галузі, які і так в Криму активно розвивалися. Це і сільське господарство там було достатньо активно в різних галузях. Туризм, беззаперечно, промисловість, скоріш за все, звичайно, яка там залишиться. Добича газу, не будемо забувати, теж цікавий момент, тому що енергоносії Україні потрібні. А судячи з того, як турки активно знайшли вже купу газу вже в Чорному морі, я не виключаю, що там теж можуть бути багато питань стосовно газу і енергоносіїв, які будуть видобуватися в цій зоні Криму. В принципі, я не виключаю, що там, оскільки клімат достатньо гарний, там, це буде так хай-тек якісь там парки, можливо, там вибудовуватись, і так далі, або нова промисловість, умовно кажучи. Тому, в принципі, отак можна говорити, що там буде, так, і відповідно, і від цього буде відбудовуватись це. Скоріше за все, там буде знаходитись контингент військовий, розширений, тому що я думаю, що Крим після деокупації, там ще буде довгий час військова адміністрація, як і на Донбасі. Сусід нікуди ж не подінеться, якби після деокупації, все одно Росія буде там близько. Питання, що політично буде. Я думаю, що цим людям, на жаль, не дадуть можливості брати участь в голосуваннях, так і в активному політичному житті вони будуть обмежені. У цьому буде відбуватися українізація, звичайно, виконання закону про українську мову без будь-яких, якось у нас хтось говорив. А чи буде там якась лагідна українізація? Дякуємо, лагідна українізація вже була 30 років. Ми бачимо, що чим це закінчилося, різні автономії і так далі. Я не виключаю, що Крим позбавлений буде автономії, в тому числі, тому що цю автономію протиснула Російська Федерація для того, щоб масштабувати цю автономію для торпедування державності, нашої державності. Я пам'ятаю, що в 96-му році Кучма намагався притиснути зовсім цю автономію, але йому не давали комуністи. Я пам'ятаю, Чорновіл в 96-му році скаржився, що саме комуністи протискували Крим в Конституцію і російську мову за дивним збігом обставин.
Тому от в такому форматі, а далі подивимось, звичайно, що там буде відбуватися. Але знов-таки все питання поки що залишається, які збитки будуть нанесені під час звільнення Криму, так, і що там, в якому стані буде екологія, в першу чергу. Якщо, не дай Боже, буде якісь аварії там на тому ж Кримському Титані чи на інших. Ну, це взагалі дуже ускладнить ситуацію. Це може ускладнити велике питання. Тому поки що можна так говорити. Ми тим більше зіткнемося з цікавою ситуацією. Я не виключаю, що багато росіян, які переїхали навіть після деокупації Криму, вони не захочуть їхати з Криму. Різними способами будуть намагатися залишатися, там шлюби фіктивні робити. Хтось буде вже упевнений, що всі, багато з них вже вчить українську мову, тому що вони свої мухосранські та інші красиві регіони Росії не захочуть повертатися. Тому там от така буде ситуація, те, що я бачу. А так, в принципі, ми ще здивуємось, наскільки він буде, скільки там людей будуть любити Бандеру самого дитинства, як і слідує. Я просто це дивлюся. Ну, росіяни ж, вони в більшості випадків своїх раби, і тому вони будуть намагатися прихилитися до переможця, умовно кажучи, хто тут головний, і вони одразу ж там будуть. Різні історії ми побачимо. Тому коротко це так. Кримський міст, зрозуміло, буде, скоріш за все, зруйнований. Це без заперечення, тому що він не заважає в Керченській протоці проходу кораблів, і багато в чому він не потрібен там. А до речі, як ви вважаєте, пане Тарасе, Росія буде готова відшкодовувати збитки після перемоги України? Тому що це ж насправді величезні суми, але навіть справа, напевно, не в цьому, а справа в тому, що Росія зазвичай не визнає якісь такі рішення, які проти неї навіть на міжнародних майданчиках, в міжнародних судах проти неї, які вирішуються. Як ви вважаєте, що у цьому питанні? Чи можна буде змусити якось Росію відшкодувати збитки від війни? Беззаперечно, нічого вони визнавати не будуть. Це беззаперечно. Будь-який там уряд, ну, суто теоретично може прийти такий проміжний уряд, який буде, ну, умовно прозахідним. Але я не вірю, що там буде виконуватись те, що вони пообіцяють. Єдине, що їх змусити може, це запровадження обмеженого суверенітету стосовно Російської Федерації. В якому вигляді? От дивіться, зараз вже є загони, які штурмують Білгородську та Брянську область. Я вважаю, що це просто поворотний момент в стосунках Заходу і України з Росією. Проти Росії застосовують такі самі заходи, саме такі методи, які вони культивували останні 500-600 років. Тобто гібридна війна. Тобто фактично Захід, я впевнений, з їхньої згоди це було зроблено, дав можливість Україні використовувати гібридну війну за сценарієм іноземного легіону, як у французів. Там є такий у них підрозділ, іноземний легіон, який воює в Африці, він складається з громадян інших держав. Тому це означає одне, що Україна може тепер чітко і ясно давати, і це ж не забувається, навіть після війни це ж не забувається. Завжди тепер російське керівництво буде змушено озиратися на Україну. А раптом прилетить ракета, а ракет у нас буде дуже багато вже нашого виробництва. А що, з яким настроєм піднімаються голови наших спецслужб? Ну, наприклад, у пана Малюка в кабінеті є список на ліквідацію сьогодні, ну, як не ліквідацію. Як в таких випадках СБУ говорить, не підтверджуємо та не спростовуємо, але списочок у нас є, так? І це тиск на російську еліту, знаєте, досить великий, а Україна буде мститися все рівно, тобто нам потрібно буде знаходити льотчиків, які бомбардували наші міста, артилерістів, там програмістів, які програмували ракети і так далі. І в тому числі еліта. Тобто на Україні, я вам скажу, зараз фактично надали таку ліцензію на
полювання на території Російської Федерації, я впевнений, на території Білорусі в тому числі. Поки що не настав час, але як інститут, який буде займатися демократизацією Росії, оце інструментарій буду використовувати. А далі, повертаючись до вашого питання репарацій, а далі як Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути значно більше, ніж добрим словом. Вибачте, будь ласка, якщо нема грошей, постачайте нафту, газ в таких же обсягах, от в такий період. А, до речі, я хотіла якраз про це поговорити, уточнити. А взагалі економічно це можливо відшкодувати стільки збитків, скільки завдала Росія Україні вже? Чи є якийсь світовий досвід? Ну, напевно, ми можемо там апелювати до Другої світової війни, але ну все одно зараз, напевно, це трошки інші розрахунки. І як, ну, чи є такий взагалі економічний ресурс у Росії, щоб задовільнити ці збитки? Є. Ну, для них 300-400 мільярдів – це не гроші, реально. Тим більше, якщо він буде рознесений в часі, наприклад, не одразу ж все заплатити, наприклад, протягом 10 років з певною гарантією, там, що якщо ви не платите, ми вас щось забираємо, там, да, і так далі. Ну, для Росії це не гроші. Ну, 300 мільярдів, 400 мільярдів. Ну, слухайте, вони там на енергоносії, по-моєму, там трильйона два зібрали. І вони щорічно там по 200 мільярдів їм платили, ну, зараз навіть продовжує платити Європа і все інше за енергоносії. Це невеликі гроші для Росії. Тут, скоріш за все, досвід не Німеччини Другої світової війни, тому що з Німеччини Другу світову війну не брали. Не брали ніяких репарацій, тому що вони і так були зруйновані, і їх просто розділили. А перші були все ж таки з Німеччини, то зі стягували. І Німеччина, до речі, припинила платити репарації аж у 2010 році. Так. Тут більше досвід Іраку, який відшкодовував збитки Кувейту, так, це найближчий досвід. Іран, скоріш за все, у нього теж були заморожені кошти його центрального банку. Вони там видавалися, не видавалися. Тобто є багато схем, але це Україна повинна дотискати. І від наших західних партнерів, і не мати ніяких сантиментів стосовно російської еліти. Просто, ясно, виконуйте те, що треба, і ми вас не так активно будемо відстрілювати. І не дай Боже, ви щось там, хоча б хтось там рот відкриє стосовно України і буде починати щось говорити і так далі. Тобто ми повинні бути активними, не мати ніяких сантиментів стосовно Російської Федерації, взяти, я думаю, десь, знаєте, у Заходу десь років так 50 на демократизацію Російської Федерації. Тобто, не дай Боже, щось там буде там іти, то приїжджають або прилітає щось таке красивий, безпілотник. Ну, це якраз, напевно, ну, важко буде зробити, тому що, бачите, якби Україна ж все ж таки країна цивілізована і навряд чи буде використовувати такі методи. Послухайте, ну, що значить цивілізована? Цивілізовані країни врятували нас, підписували нам Будапештський меморандум від цього, врятували від вбив стільки людей, від зґвалтування все інше. Ну, але зброю надають з умовами, ви ж знаєте. Питання. Ну, Ізраїль – цивілізована країна, цивілізована. Вони когось чекають? Не чекають. Ну, тому, знаєте, якщо хтось там в'якати буде в Німеччині чи в Європі, що щось не цивілізовано, привезти ще раз Бучу, ще раз в Ізюм привезти, потім в Маріуполь нехай подивляться, що там. І щоб якщось там якісь питання буде задавати, ну, вибачте, будь ласка, ви не там питання задаєте. І якщо буде що там питання задавати, українці ще згадають, хто ще в німецькому керівництві гроші, що за що отримував. І деякі, до речі, німецькі лідери взагалі заслужили теж на Гагу, щоб сидіти поряд з Путіним, які сприяли фактично агресії проти Росії. Тому ніяких, знаєте, як Голда Меєр якось казала, прем'єр-міністр Ізраїля, краще приймати
ноти протесту, ніж телеграми зі співчуттям. Наше завдання – забезпечити безпеку себе, нашим дітям і онукам. Росіяни в покоління повинні запам'ятати, що нам, українців, не можна чіпати, так? Вони просто на генетичному рівні повинні боятися українців, щоб навіть не думали нічого робити. А політична еліта теж повинна відповідати за свої слова. Не дай Боже, хтось на телебаченні щось криве слово скаже щодо відновлення імперії. Це, вибач, будь ласка, ти є легітимною цілею для наших спецслужб. Звичайно, що це не буде робитися в прямому ефірі, так? Але, вибачте, будь ласка, це, якби, знаєте, ми привезли його на територію для суду, тоді б вам там судилися, там Європа і так далі. Коли ми маємо, Україна – це країна фронтіру, ми, знаєте, на перетині двох світів – західного та східного. Ну, вибачте, і правила, значить, поводження з дикарями зовсім інші. А як, на вашу думку, пане Тарасе, Росія перестане називати Крим російським після того, як зазнає поразки? Чи все одно це буде така територія, на яку вона буде зазіхати? От скільки існуватиме, стільки і буде зазіхати? От це ви правильне питання задаєте. Проблема в тому, що навіть якщо прийде демократичний якийсь уряд, він не зможе протиснути через парламент. Так вони ж не тільки Крим визнали російським, вони ж і Херсонську область, Запорізьку. Ну, вони досі її називають, да, що вони повернуться в Херсон, бо Херсон – це російське місто. Та чи зможе, наприклад, умовно демократичний лідер протиснути це? Я думаю, що не зможе. Там велике питання. Або може заднім числом визнати неконституційним. От суто теоретично, що там були якісь неконституційно ухвалені рішення. Тільки так. Тому що Росія завжди буде засіхати. Більш того, якщо не слідкувати за Росією, не отстрілювати там еліту постійно, у них буде ресентимент, намагання, вона буде дуже схожа на Німеччину після Першої світової війни. Один в один. Тому що навіть з Німеччини ми будемо все ж таки вимагати репарації. Тобто один в один буде повторення, тому ми повинні слідкувати. Я от не розділяю, знаєте, думок, які у нас там говорять, там ров, крокодил і так далі. Ні. Ми повинні бути активними гравцями на території Російської Федерації. Так? Засилати, вибачте, загони, засилати, відслідковувати їх, відстрілювати кого треба, тому що по-іншому, вибачте, будь ласка, вони не поміняються. Вони не поміняються, у них буде реваншизм. А як бути з суспільними настроями? Тобто ми ж розуміємо, що протягом всього цього часу, поки Крим окупований, поки Донбас окупований, да, його території Донецької і Луганської області, що у населення є запит на це, і його вже переконали протягом багатьох років, що так і має бути. Взагалі цей напрямок, як ви бачите, яким він буде в Росії? Навіть якщо там зміниться умовно влада, да, чи режим, чи буде якийсь новий, чи більш прозахідний і так далі. Але ж запит, якщо залишатиметься, то російські політики на цьому ж гратимуть. От ви правильне питання. Дивіться, населення ми не поміняємо, тому що воно завжди буде таким. Ну, росіяни завжди були такими. Просто Путін же робить те, що хочуть глибинний російський народ. Він нічого не придумав. Демони існують в будь-якому народі. Там, що думаєте, в Німеччині немає тих демонів Другої світової війни? Є вони демони, але там є рішення еліт цих демонів не чіпати. Так тут це принципове питання по елітах. Якщо ми не зможемо переробити всіх росіян, хоча я впевнений, що в Росії ми раптом побачимо купу українців, вони зараз почнуть себе визнавати українцями, от прикордони. Так, це, я вас запевняю, я знаєте, я думав, що це, я коли таке пропускав, наприклад, на телебаченні рік тому, я думав, що це буде в далекій перспективі. Ні, воно швидше в дійсності йде, що багато хто буде визнавати себе українцями, ну, особливо Кубань, прикордонні з Україною. Дивіться, вон Слобожанщина, вон Білгородська область та Курська. Дивіться, там взагалі люди українською мовою достатньо чистою розмовляють. Будуть багато визнавати. Далі, ми не повинні, у нас немає можливості окупувати Росію, як була окупована Німеччина. Тому я вам сказав, конкретна еліта. От еліта. А от еліту виховати ми можемо. Як ви сказали, хтось там буде грати на настроях. Ну, вибач, будь ласка,
Ти пам'ятаєш, що було з Владленом Татарським? Пам'ятаєш, да? Ти пам'ятаєш, що було з цим, з Кримським мостом? Пам'ятаєш там, да? Що з Захаром Прилєпіним? Пам'ятаєш. Обличчя малюка в обличчя ти взагалі бачив, да? У тебе є підозри, ну, голову нашого СБУ, у тебе є підозри, що він жартує? Немає. Перше попередження, якщо ти друге попередження немає, ну, вибач, будь ласка, ну, з тобою щось трапляється. От тільки так це можливо. І тоді я вас запевняю, от таким от, таким от шляхом ми отримуємо більш-менш стабільність, щоб не було... Пропагандист якийсь там щось потякає на телебаченні, починає. Вибач, будь ласка, пропагандист, ми тебе попередили, це твої проблеми тепер. І так, бачиш, вони будуть розуміти, що тема України є табу. І все, і тоді вони заткнуться. А як ви вважаєте, санкції, яка буде доля санкцій? Тобто, яка тут можлива доля, який можливий сценарій взагалі може бути? Тобто, до якого періоду вони будуть діяти? І чи будуть якось вони і надалі впроваджуватися у випадку якихось ризиків, там, якщо буде знову якась риторика там, антиукраїнська, намагання реваншу і так далі? Яка взагалі доля санкцій, на вашу думку? Це теж цікаво. Дивіться, антиукраїнська риторика – це наша проблема. Це от наша проблема, щоб тої антиукраїнської риторики не було. Тому що світу, в принципі, плювати, яка там буде риторика. Вони, знаєте, там, що думаєте, в Німеччині немає купи людей, які не хочуть відновити бізнес as usual з Росією. Та там купа є людей, і вони хочуть це задоволенням зробити. Ну, більше того, і обходять, ми знаємо, санкції російські. Ну, дивіться, чи знімуть, не знімуть. Тут, знову-таки, залежить від України все. Якщо Україна зараз є еталоном оцих європейських цінностей, про які нам всі торочили в Європі, половини з яких вони забули, продали за гроші. Отут от позиція України там, да, повинна бути щодо, по-перше, виплат, всіх інших, а потім теоретично, я думаю, що на сировинні товари вони знімуть санкції, ну, поступово будуть знімати. А от щодо військово-промислового комплексу, це інше питання. Там, я думаю, вони будуть обмеження тримати досить довго. Ось для того, щоб не повторилося це все, знову не повторилося. Але якщо проти Росії все ж таки визнають спонсором тероризму, то це я вважаю надовго, це на років 30 вважайте. Ну от дивіться, от Куба визнана спонсором тероризму в 82-му році. За що? За те, що Куба надсилала війська, щоб допомогти Радянському Союзу в боротьбі за Африку. Так? Вже Радянського Союзу немає, вже комунізму немає, Куба досі знаходиться під цими санкціями. Тому це надовго, тобто якщо так, то це надовго. Але якщо в нинішньому от темпі санкцій, то звичайно, що вони будуть знімати санкції після закінчення війни, беззаперечно. Тому що все ж таки їм потрібно там і ринки, і багато чого. Але тут знову таки позиція України, яка повинна бути. Тобто зброя, і тут ще таке питання, чи будуть вони забирати у Росії ядерну зброю? От ще таке питання. Поки що це таке в якості такої теорії йде, але поки що невідомо, як воно буде реалізовуватись, на жаль. Ну, коротко, я, ну, будуть знімати. Світ такий достатньо цинічний, всі зрозуміли. Головне, щоб ми зберегли власний інтерес, вступили в НАТО до цього часу. Почали програму дератизації Росії, там, да? Ну, хто не знає, це боротьба проти щурів. Так? І тоді більш-менш можна, ну, і постійно відслідковувати Росії, мати власне ВПК, тому що нам не дадуть зброю, яка буде бити по території Російської Федерації. І вимагати від Заходу таку умовну ліцензію, я, в принципі, думаю, що вона вже є, щодо роботи на території Росії. А ви, до речі, згадали про військово-промисловий комплекс Росії, а зараз у зв'язку з санкціями він якось взагалі відчуває, що ці санкції є? Тому що ми ж бачимо, що ці масовані обстріли, скільки це зброї, скільки це ракет, як дорого вони коштують, та? І взагалі, наскільки дорого обходиться Росії ця війна, але Росія її все одно продовжує. Тобто ми можемо здогадуватися, що ресурсу ще багато.
Не маєте ніяких ілюзій. У росіян ресурсу багато. Свій ВПК вони будують, свої безпілотники вони будують. Тому і свої ракети, Іран під санкціями 40 років може будувати ракети, що росіяни не будуть. А як це можливо, до речі, якщо вже такі тривалі санкції? Дивіться, тут це ціна питання. Це ж ціна питання. Тобто, багато, по-перше, військових деталей давно продаються на відкритому ринку. Тобто, вони не є секретними. Обійти санкції можна через треті фірми, різними способами зробити це можна. Іран же робить. Шахеди, відкриває шахеди, там в основному ж імпортного виробництва, в тому числі. Далі, імпортозаміщення, росіяни над цим працюють. Вони працюють, щось будують. Не слід думати, що вони ідіоти, тому що у нас теж склалося враження у деяких, що росіяни косоруки, ідіоти. Це неправда. Дуже небезпечний суперник. У них є багато грошей, багато людського ресурсу, багато чого у них є. І тому важливо нам будувати власне ВПК для того, щоб бити по території Російської Федерації і переводити війну на їхні території. Тільки тоді ми можемо сказати, що війна швидше закінчиться. Тому що війна в такому форматі, як вона триває, на жаль, може тривати роками. У Росії для цього все є. Так. Дякую вам. Дякую за цю розмову. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи і експерт з економічних і політичних питань, був з нами сьогодні на зв'язку. На цьому ми завершуємо наш ефір. Мене звати Олена Бадюк і залишайтеся з нами на Чорноморці. We'll be right back.